Окупанти проводять розвідку боєм на запорізькому напрямку і мають за мету просунутись в напрямку Оріхова. Про це розповів Суспільному військовий оглядач Олександр Коваленко. За його словами, військові РФ використовують усі наявні засоби і тактики штурмів, включно із застосуванням хімічної зброї. Роботи їм потрібно в першу чергу для того, щоб вирівняти лінію боєзіткнення. Бо саме та кишеня, яка виникла між Роботино та Вербовим в напрямку Новопрокопівки, вона їм як кістка в горлі. Вона небезпечна для росіян. Вони зараз, по-перше, повинні будуть вирівняти за їх планами, а потім, після того, як буде вирівнено лінію боєзіткнення, вони зможуть відновити бойові дії в напрямку Оріхова. Для штурмів в районі Роботиного військові РФ використовують застарілі танки Т-54-55, говорить Олександр Коваленко. Це старі радянські танки, які випускалися після Другої світової війни. Але зараз ми бачимо, що ці танки починають використовувати як основний бойовий танк. Тобто в наступі, в штурмових діях. При цьому ці танки навіть не отримували елементарної модернізації у вигляді встановлення динамічного захисту типу «Контакт-1». Тому вони фактично не захищені. І усіма сучасними засобами ураження протитанковими прострілюються на ура. Аби досягти своєї мети на тимчасово окупованій території, росіяни зосередили понад 60 тисяч особового складу, каже Олександр Коваленко. Це не тільки Роботино, це підрозділи зі складу 58-ї, 35-ї, 36-ї, 5-ї загальновійськових армій. І вони не тільки розміщені вздовж лінії боєзіткнення, а й знаходяться в глибині тилової зони, по другій лінії оборони, по третій лінії оборони в Запорізькій області. Токмак, знову ж таки, Мелітополь, все це має своє прикриття, свої підрозділи.